Дуже просив просто, щоб всі брали участь в цій дискусії. Пане Олеже, питання до вас, як до представника нинішньої влади. Так здається, що команда президента Зеленського дуже енергійно увійшла до справ у 2019 році, але не давала жодних обіцянок по розслідуванню таких от складних політичних справ минулого. Лише пролунали слова про справу Шеремета, і так здається, президент, можливо, потім і пожалкував про те, що було сказано. Що було зроблено і як це було зроблено. По справі Гонгадзе не було жодних обіцянок. Венедіктова, заступаючи на посаду, не говорила про справу честі і так далі. Яке ваше розуміння того, що це за процеси і яка роль «Слуги народу» тут у них? Ну, дивіться, у нас вже минуло 20 років з тих подій. Це досить великий час, і на моїй пам'яті я не пам'ятаю. Сходу так і не можу сказати, прикладів в історії, коли справа розслідувалася, коли минуло 20-30 років. Це практично і технічно можливо. Тому, на жаль, на превеликий жаль, ми врешті-решт не дізнаємося, скоріш за все, про те, хто був організатором та замовником цього вбивства. Ми лише можемо спекулювати на різних версіях. Хтось вважає, що це Кучма, як зазначив. Хтось вважає, що це намагалися вгадати бажання Кучми. Можливо, це є версія, що це була справа московських спецслужб, російських спецслужб. Так само є такі версії. І вони так само заслуговують на врахування, бо потрібно розуміти той час. І, до речі, Кучма нещодавно про це казав, що він недооцінив кількість агентів Російської Федерації в Україні, скільки їх діє. І, до речі, вони і зараз їх досить багато в Україні їх діє. І вони не відпрацьовані. Треба тільки зауважити, що основним вигоднонабувачем цієї історії, до речі, якщо про спецслужби, той же пан Мельниченко за ці 20 років багато разів змінював свої покази. Ну, публічні покази, що він давав інтерв'ю або коментарі, як він записував, як відбувався цей процес було. І вигоднонабувачем цієї історії у нас вийшла пан Медведчук, до речі, який збільшив свій вплив, він тоді став, от, здається, головою адміністрації президента і відіграв свою роль до 2004 року, яку він відіграв. У нас збільшився вплив Російської Федерації на Україну. Ми погіршилися відносини з Сполученими Штатами Америки. Якщо б цієї справи не було, цього вбивства не було, ганебного вбивства, можливо б історія України була трошки інакша, ніж вона була. Але, на жаль, я не думаю, що ми колись дізнаємося достеменно, точно, стовідсотково всі скажуть, що от замовник, хто замовник, хто організатор. Але все ж таки минуло 20 років. Але, пане Олеже, звучить критика на адресу президента Зеленського за те, що він відвідує такі заходи, як Ялтинська економічна стратегія, яку організовує родина Пінчуків, зятя Леоніда Кучми, враховуючи політичний шлейф Леоніда Кучми, ті підозри, які озвучуються в його бік. Чи розумієте ви тут логіку і чи правильно президент робить, що відвідує подібні іміджі заходи? В даному випадку, ну, це ж конференція, я так розумію, ЄС, яка була в арсеналі, в книжковому арсеналі. Це більше майданчик для зустрічі з міжнародними експертами, політиками, і було б недоречно їх не використовувати, маючи там збройну агресію на Сході, маючи складну економічну ситуацію, намагаючись її виправити і рухаючи Україну вперед. Ну, це абсолютно вірно з точки зору президента, все ж таки використовувати такі майданчики. А відносно Пінчука і Кучми, я кажу, є декілька версій. Ми не можемо 100% гарантувати, що, наприклад, там винен Кучма. Скоріш за все, він має до цього відношення в тому чи іншому сенсі. Але зазначити і винести вирок ми, на жаль, не можемо.